У пік карантину Кіровоградщина потрапила в число лідерів за захворюваністю медиків на коронавірус. З кінця березня і по сьогодні в області на COVID-19 інфікувалися 172 працівників лікарень. Критючий стан по одній невеличкій причині недоукомплектовані засобами особистого захисту. Працівники, які сьогодні без перебільшення стоять на передовій в боротьбі з коронавірусом. Тоді допомагати медикам взялися волонтери, різні організації та небайдужі жителі. Роблять це і нині. 50 захисних костюмів та 5 пульсоксиметрів передали представники обласної організації партії «Європейська солідарність» лікарям Новгородківської центральної районної лікарні. Це допомога благодійного фонду 5-го президента України Петра Порошенка. 50 костюмів сертифікованих, повністю справжніх. Олексій Іванович, Наталія Олександровна, будь ласка, приймайте. Всі костюми південно-корейського виробництва. За словами головного лікаря Олексія Нестройного, наразі в закладі хворих на ковід немає, тому спецодягу вистачить на 2 чи 3 місяці. Новгородківська райлікарня має вже 400 захисних костюмів. Люба допомога, будемо казати, медицині на сьогоднішній день дуже потрібна. Люба. От пульсоксиметри, у нас на сьогоднішній день достатньо, але їх все одно з вирахуванням, будемо казати, другої хвилі коронавірусу, а вона обов'язково буде, вона вже скрізь коло нас, то ця допомога ще треба і треба, і треба. Також допомогу від Європейської солідарності отримали і медики Долинської центральної районної лікарні. Сертифіковані сертифікатами кинемо на електронку і забули 10 окулярів. Нині допомога у вигляді захисних костюмів необхідна майже всім лікарям Кіровоградщини, зазначає керівник обласної організації партії «Європейська солідарність» Сергій Коваленко. Фонд Порошенка – це вже третя хвиля передачі засобів захисту для Кіровоградщини. Передав 1300 захисних костюмів, 50 пульсоксиметрів, захисні окуляри. І вони передаються в цій третій хвилі 9 закладам охорони здоров'я. Уже отримали засоби захисту в обласній лікарні, в міській лікарні Кропивницькому, в госпіталі для ветеранів, центр екстреної медичної допомоги в Кропивницькому і Олександрії. Найближчим часом 500 захисних костюмів та 5 пульсоксиметрів отримують медпрацівники Гайворонської центральної районної лікарні.